мене Гуей – це моя друга дитина, моя друга сім'я. Колись я не пам'ятаю, хто це зробив, але хтось придумав мене називати батьком. Я ж тут сніг, чувак. Батько, я, я ж мордою в сніг падаю. А, куди все? Точно. Де ви валялися, батьку? Короче, буду сейчас вам делать чечевичный супчик, дуже прикольно, с белыми грибами. Не, ну конечно, я люблю порядок, но мне просто немає времени. Серьезно. За звездной жизнь уже так достала. Главное сейчас руку опять не порезать. Бо я, типа, не похожа на человека, який вміє готувати. Ну, типа, да. Ви зараз всі будемо цікулі мене. Я читаю, що їй надо, їй мить, не надо, бо тут, типа, гриби. Чесночок, я везде добавляю чесночок. Все, ждем. Сопілки всіх видів. Фортепіано, контрабас, гітара, телинка, фрілка, флояра, флейта, кларнет і казач. На кожному концерті прикольна ситуація. Ну, я пам'ятаю, стою у Хмельницькому, теж співаю, повертаю голову, а чую, ззаду якась движуха відбувається. Я таке співаю, розвертаюся, там два охранника намагаються зняти зі сцени типа, він кричить: «Отпустіть мене, це моя любима група!» Ну, обычно він красний, тут просто смесь чечевицы. На цвет можете не обращать внимание. Борщ тоже не сразу красный. Що-то не хватає? Чорний перець. Остренький любите? Ті коріандр теж не підходить. Смесь перець з чесником, в принципі, можна. Зелень у нас є. О, корінь петрушки – це приправа, яка повинна в будь-якому першому блюді бути завжди. Просто вона його робить прям ідеально, максимально класним. Maybe it's Schweden? Ми не можемо показувати запис резервного відео. Ми не можемо показувати, яким буде ваш номер. Ти можеш нам розказати? Нащо ти їв на сцені той бутерброд? Бо я голодний. Якщо я голодний, я дуже злий і нехороший. На сцені це, ну, це важливо. Це майже Роттердам. У мене є спеціальна... Буде щось таке... Отак я, короче, і ще Катя співає. Hi, I'm Ivan. And I'm your freestyle dance teacher. На що споримо? На шоколадку. Two hours later. Давай. Де мої 200 гривень? Дивіться. Влоги. Дивіться влоги. Та можна вже все разом. Хало Євробачення. Дивіться влоги, хало Євробачення. Пара-пара-пам.